Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, о цій порі наш «Укравтоконтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Насамперед поділюся з вами приємними спостереженнями. Мабуть, ви також звернули увагу, що зараз на вулицях наших міст можна побачити чимало автомобілів з державними прапорцями нашої країни. І такі нібито дрібнички по-справжньому милують око. Однак я зовсім не випадково заговорив про це. Адже саме в ці дні у нас із вами є всі підстави згадати про одну дуже знакову подію. 24 липня, вже досить далеко, 1990 року, синьо-жовтий стяг було вперше піднято над Київрадою. Пригадую той літній день, коли на Хрещатику зібралося близько 200 тисяч киян та гостей столиці, сповнених гордості за рідне місто, за рідну державу, за свій народ. Фактично, саме після цього наше державне знамено і почало свій упевнений поступ містами і селами України. А сьогодні без нього просто не можна уявити нашу сучасність, що й підтверджують сотні невеличких прапорців на українських легковиках та вантажівках, котрі в унісон мчать вперед. Ну, а тепер до справи. Попри те, що Верховна Рада вже відбула на літній відпочинок, робота в парламентських комітетах цього тижня ще тривала. Зокрема, депутати продовжують обговорення чергової редакції багатостраждального законопроекту про автомобільний транспорт. Подробиці від нашої знімальної групи. Уже навіть найдосвідченіші експерти втратили лік численним редакціям базового для усіх автомобілістів документа. Однак чиновники Міністерства інфраструктури знову не мають чіткої позиції стосовно окремих положень законопроекту. Ключова ідея – його має бути приведено до європейських норм. А в державах Євросоюзу діють значно ліберальніші правила стосовно допуску перевізників на ринок. Відтак у профільному відомстві визріла ідея відмовитися від проведення конкурсів для пасажирських перевізників. На круглому столі почули, що на три тижні вам треба тайм-аут три тижні, бо тому що ви напрацюєте ще одну концепцію. Відповідно, законопроект ми обговоримо, але не можемо, комітет не може приймати рішення, тому чекає концепцію міністерства. Я не хотів би в дальнішому, щоб вийшла така ситуація, щоб представники міністерства заявляли, що комітет затримує розгляд законопроєктів важливих, в тому числі цього, і щось собі депутати там не допрацьовують. Насправді ситуація стосовно потенційної лібералізації перевезень, особливо в пасажирській царині, далеко неоднозначна. Навіть у державах Євросоюзу не існує якихось універсальних правил чи рецептів. Скажімо, у Литві проведення конкурсів для пасажирщиків є нормою, а у Польщі умови вільніші. З 1 января 2017 року починає працювати система свободного доступу навіть на внутрішній ринок. Заявочний принцип. Хто хочеш, куди хочеш їдь. Вопросов никаких нет. Ты должен соответствовать определенным критериям, и ты можешь открывать любой маршрут. Варшава-Гданьск, хоть каждые 5 минут отправляйся как трамвай. При этом местные органы власти, а там именно воеводы принимают решения, тебе обязаны выдать разрешение, если ты соответствуешь определенным требованиям. Но они к этому шли около 8 лет. Показово, що у питанні обережного підходу до лібералізації сходяться як науковці, так і перевізники практики. Є проблема з нелегалами. Проти нелегалів корінним образом виступили кілька статей в нашому цьому. Ми переглянули зовсім, що таке комерційне перевезення, абсолютно. І що таке комерційні автомобілі. І ввели нові контролі і конфіскацію транспортного засобу за повторне виконання. Я вважаю, що позиція Верховної Ради повинна була так, що держава повинна створити умови для роботи діючим перевізникам. По 30 років, які працювали, які вам це смущає, щоб могли купити, ввести транспортні засоби. Міністерство в кінцевому ітогі на основі ніякого економічного, прагматичного розрахунку повинно прийняти рішення. К чому ми йдемо? Ми відміняємо конкурси взагалі? Или мы все-таки идем пока по пути конкурсов, например, на ближайшие 5 лет, чтобы через каждые полгода изменения в закон не вносить. Но это решение должно принять министерство. Поки дискусії тривають, за їхнім перебігом ми маємо намір слідкувати і надалі, щоб автомобільна спільнота зрештою довідалася, якою усе ж таки виявиться остаточна редакція законопроекту про автомобільний транспорт.
От ви знаєте, спостерігаючи за роботою українських чиновників, нерідко помічаю, що окремі нібито цілком прийнятні рішення суперечать іншим. Причому у транспортній галузі це особливо помітно. Одне з найсвіжіших явно недалекоглядних рішень – це розробка Міністерством інфраструктури та МВС недолугого маршруту для перевезення територією України небезпечних вантажів. Відповідний наказ потребує якнайшвидшої корекції, адже якщо керуватися цим документом, у підприємців фактично не лишається можливості взагалі доставляти до тих чи інших пунктів призначення небезпечні вантажі. Більше того, пропозиції перевізників при розробці такого важливого документа не було враховано взагалі. Даним наказом дуже сильно скорочений перелік маршрутів. Також був прибраний ряд автомобільних дорог, доріг таких, як, наприклад, Київ-Ковель-Ягодин, Варшавка, тобто, яка не попала в даний перечень. Також не зрозуміло, чому цього переліку маршрутів було винесено, якби, відокремлені крупні промислові центри – Дніпропетровське, Запоріжжя, там, Кривий Рог. Бо сюди в основному как би, промислові центри є как би, либо або виробниками небезпечних вантажів певних, або їх споживачами. Якщо ми розглядаємо діагонально з востока, допустим, з Харківської області, від російської границі до Порубного границі з Румунією, маршрут проходить не по більш якісним дорогам і не по магістралям міжнародного значення, а проходить по національним магістралям, які зараз в ужасному дорожном состоянии. Соответственно, это наоборот приводит к большей вероятности аварийности на дорогах. Сейчас это нужно донести до Министерства инфраструктуры и до МВД, чтобы скорректировать и убрать эту позорную, абсурдную маршрутную сеть, в которой, к примеру, проложена через Донецк на Амбросьевку и через Мариуполь на Новошахтинск, через временно оккупированные территории. Через Симферополь в Керчь, дальше паром, который, кстати, этот паром никогда не принимал опасные грузы, а он там нарисован как это. Ну, то есть, к сожалению, нужно это быстро, оперативно устранить, потому что это серьезно скажется на безопасности перевозки опасных грузов. Вітчизняні чиновники нібито і не проти прислухатися до експертів і переглянути так бездумно затверджені маршрути. Однак біда в тім, що будь-які кроки даються працівникам нашого профільного міністерства якось дуже вже болісно, від чого перевіз потерпають по кілька місяців, а то й років. Тому як пропозиція взагалі відмовитися від цих погоджень при міжнародних перевезеннях, або повернутися до старого переліку маршрутів, який був затверджений ще у 2008 році. Карта цих маршрутів, вона вивішена на сайті Управління безпеки дорожнього руху Нацполіції. Вони не проти включити додаткові маршрути, тільки дайте пропозиції, ми їх розглянемо. Тобто, оскільки наказ готував МВС, надати МВС, а в копії Мінінфраструктури, і ми розглянемо всі ці маршрути і включимо, якщо питань немає. Чому погодження лишається, оскільки ми розуміємо, що повністю відкрити рух для перевезення небезпечних вантажів це ж не зовсім вірно, оскільки можуть бути маршрути через жилі масиви, небезпечні об'єкти і так далі. Тому поки на сьогоднішній день треба залишити погодження, тільки розширити цей перелік маршрутів. Тим часом перевізники змушені потерпати від очевидного необдуманого кроку чиновників. Ну а тепер саме час переглянути добірку свіжих транспортних новин від служби інформації «Укравтоконтиненту». Україна допускає запровадження платного транзитного проїзду власною територією для турецьких перевізників. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк за результатами засідання змішаної українсько-турецької комісії з питань автоперевезень. Причиною такого можливого кроку чиновник назвав непоступливість турецької сторони стосовно лібералізації перевезень для українців. У профільному відомстві вважають таку позицію офіційної Анкари порушенням норм СОТ та двосторонньої угоди між державами.
Одеський порт узгодив з «Укртрансбезпекою» порядок взаємодії стосовно габаритно-вагового контролю автотранспортних засобів. Цей крок було зроблено у рамках ініційованої Міністерством інфраструктури програми боротьби з руйнуванням автошляхів. У прес-службі відомства повідомляють, технологічна система і обладнання для зважування вантажівок, котре є на двох портових стаціонарних комплексах, до виконання поставлених завдань повністю готові. А у Верховній Раді нарешті зареєстровано пакет законопроєктів про державну реформу автошляхів. За словами міністра інфраструктури Володимира Омеляна, під проектами про створення дорожнього фонду та про ваговий контроль уже підписалися десятки народних депутатів. У разі ухвалення документів фінансування дорожньої галузі стане значно ритмічнішим. Йдемо далі. Цими днями невеличку дату відсвяткували працівники тір-паркінгу «Асмап України», розташованого неподалік міста Бориспіль. Цей об'єкт, покликаний допомогти в роботі водіїв, було відкрито 3 роки тому. Відтоді паркінг зажив собі доброї слави і продовжує тримати свої ворота відчиненими перед усіма, хто потребує перепочинку в дорозі. До речі, звертаю увагу перевізників та їхніх водіїв. Віднедавна офіційна адреса тір-паркінгу значиться так – місто Бориспіль, вулиця Михайла Калмикова, 49. Саме так було перейменовано колишню вулицю Тельмана, відповідно до закону про декомунізацію. А які ще новації з'явилися на території тір-паркінгу, дивіться просто зараз. Головна новина. Розташований на території тір-паркінгу пункт видання дозволів «Бориспіль» відтепер працює цілодобово і без вихідних. Після наполегливих звернень керівництва АСМАП до працівників «Укртрансбезпеки» керівництво служби погодилося на цей крок. Для тих же водіїв, котрі потребують у дорозі перепочинку, умови, створені на тір-паркінгу, відповідають усім європейським нормам. По-перше, водій та його вантажівка опиняються у цілковитій безпеці, адже територія комплексу надійно охороняється як спеціальною службою, так і завдяки кільком десяткам камер відеоспостереження, що розташовані по всій території. По-друге, далекобійники мають можливість скористатися швидкісним інтернетом і прийняти душ. Такі послуги вже входять в оплату. На території паркінгу працює затишне кафе з дуже пристойним і недорогим меню. Тут можна і поїсти, і випити кави чи прохолодних напоїв. А в сусідньому приміщенні – сучасна пральня, якою водії також охоче користуються. Була комісія міжнародна, така негласна комісія, перевіряла, і вона відмітила, що наш тір-паркінг вийшов в десятку лучших європейських тір-паркінгів, що приємно відмітити. Тобто, умови хранення, безпечність, все там є. Зараз вирішили його розширяти. На стоянку, там вже ми вторая, одна треть, ще теж готується вторую половинку. І далі, якщо буде все нормально і буде можливість фінансування, буде ще відкрита небольша станція техобслуговування, яку водителям в дорозі необхідно. Ну а зараз у нас там є шиномонтаж, тахографи, ну і мелкий такий ремонт, який водитель там може щось самі зробити. Тобто стоянка настояща, прекрасна, європейського рівня. Показово, що робота тір-паркінгу АСМАП приносить неабияку користь і міському бюджету Борисполя. Принаймні, керівництво столичного міста-супутника дуже задоволене тим, що стоянка розташована саме за цією адресою. Подякувати керівництву АСМАПа за те, що вони вибрали саме місто Бориспіль, для того, щоб розмістити цей майданчик для відпочинку водіїв, для оформлення тих самих транспортних накладних і так далі. От. І цей вже майданчик, він користується, як кажуть, великим попитом від водіїв дальнобійників, які заїжджають сюди відпочити. Одне діло, якщо десь стати десь під лісом, на дорозі, десь от є ризики всяких подій надзвичайних. От, а тут, звичайно, охорона, є всі умови для того, щоб прекрасно відпочити. Бюджет міської ради якраз і наповнюється з розміщення таких підприємств. Утім, попри численні обіцянки від можновладців, масового спорудження, бодай подібних стоянок в Україні так і не спостерігається. А тому комфортабельний тір-паркінг АСМАП залишається для водіїв швидше приємним винятком із загальноукраїнських правил. Власне, на цьому все. Залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.asmap.inform.com, поштова адреса Київ 04210, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове. Бувайте здорові!